Шкільна форма – не тільки спецодяг. Це гарно і зручно, переконували у 15-й школі на святі елегантності, краси і моди. Радянським коричневим сукням і білим фартушкам тут місця не було. Учні моделі показували сучасне шкільне вбрання. Ще в минулому році на загальношкільних зборах ми вирішили, що запровадити шкільну форму. Але, як виявилось, це стало проблемою для нас. І ось ми вирішили провести це свято, щоб переконати учнів в тому, що шкільна форма – це красиво, це зручно. Навіть в матеріальному плані це вигідно. Близько половини учнів 15-ї школи, кажуть вчителі, носять форму – темного кольору костюми і світлі сорочки чи блузки. Головна умова, яку в основному ставлять діти – цей одяг повинен подобатися їм самим. Тих, хто надає перевагу джинсам, намагалися переконати одягти костюм на святі елегантності. Моделі демонстрували повсякденну форму, одяг для занять спортом, вечірнє вбрання. А запрошені гості розповіли про останні новинки моди, зачісок і макіяжу. Форма підкреслює індивідуальність і красу кожного учня, і до того ж це модно, стильно, і мені дуже подобається носити шкільну форму, і я навіть не хочу ходити в іншому одязі. Вона покращує і підкреслює більш наш статус учня, вирізняє його від інших людей, і також, ну, як більшість західних європейських країн, ввели також у дію шкільну форму, так і наша школа, і я вважаю, що вона дає на якийсь процент переваги і в чомусь успіху. Прибічники шкільної форми наголошують, що вона покликана стирати грані між соціальними статусами учнів. Крім того, може економити сімейний бюджет. Проте дискусії тривають донині і між учнями, і між батьками. А в Україні вже 10 років діють указ президента та постанова Кабінету міністрів про запровадження шкільної форми в середніх навчальних закладах. Повністю виконані вони так і не були.